Засвіти в серцях наших людинолюбче, владико, нетлінне світло, твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, вложи в нас і страх блажених твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодно тобі, бо ти єси просвічення, душі тілесне наше, Христе Боже, і Тобі славу висилаємо з беззначальним Твоїм Отцем і Пресвятим. І благим і животворчим твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея святого Євангелія читання сказав Господь: хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам: усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти сина людського, проститься йому. Коли хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Випликайте добре дерево, то і плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то і плід Його буде поганий. Бо дерево пізнається з плоду. Гадючий роде. Як можете говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють? Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо, за словами твоїми будеш виправданий. І за словами твоїми будеш засуджений.